Тримання під вартою без застави. В Ужгороді підозрюваному в торгівлі метамфетаміном обрано запобіжний захід. 49-річного мешканця обласного центру взято під варту без права внесення застави. Його підозрюють у незаконному придбанні, зберіганні та збуті психотропних речовин. Слідством встановлено кілька фактів реалізації ужгородцем кристалічної речовини – метамфетаміну – місцевим мешканцям. Під час чергової такої зустрічі з клієнтом чоловіка і затримали правоохоронці, а психотроп вилучили і скерували для проведення дослідження. У будинку підозрюваного провели обшук, вилучили електронні ваги, грошові кошти та банківські картки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. Деталі злочину встановлюватимуть у ході досудового розслідування. Процесуальне керівництво, в якому здійснює Ужгородська окружна прокуратура.